Вітаю вас, 1 лютого, четвер, і ми продовжуємо новини ранок на Сівері. Музей Совка, перший на Чернігівщині, відкриють сьогодні у Ніжині, у приміщенні університету. Називатиметься Homo Sovieticus. Там покажуть предмети радянського побуту. Експозицію поділили на 4 куточки – селянина, інтелігента, студента та робітника. Експонати приносили і викладачі, і студенти. Загалом це знайомі всім побутові речі, але ідейні засновники музею обіцяють здивувати технічними цікавинками радянської доби. У нас деякі речі, якщо людина не знає, то вона не може вгадати, що це таке. Наприклад, фен, він виглядає як маленький пилотус. І дійсно це цікаво буде для сучасного покоління, яке абсолютно не уявляє речі того часу. Функціональність деяких речей важко здогадатися. Музей працюватиме постійно, там так і займатимуться студенти, це буде навчальна аудиторія для занять про історію України і радянської доби. На відкриття музею вже поїхала наша знімальна група, тож більше розкажемо у наступних випусках новин. Найменший кошик із лозисплів Євген Косяненко із борзни, тим самим встановивши рекорд України. Лозоплетінням майстер займається вже 24 роки, плете кошик ємністю 11-12 літрів. Кошик-рекордсмен має параметри 4 мм у діаметрі та 30 мм висотою, тобто майже такий, як наперсток, та трохи менший за коробок сірників. Думка сплести мініатюрний кошик прийшла спонтанно. Моніторивши сторінку рекордів у Фейсбуці, майстер побачив, до нього подібних речей ще ніхто не робив, тому й подав заявку. Коли я подавав заявку, на той час у мене найменший кошик був сплетений діаметром 6 см. Але координатор цього проєкту Лана Вєтрова постійно писала, а можете ще меншу, давайте ще меншу, це ще не рекорд. Ну, тобто так дійшли до 2,5 сантиметрів діаметрі. Фотомайстри звітують. Учора відкрилася виставка обласної спілки фотохудожників, що проходить щороку. Свої роботи представили семеро майстрів спілки. Загалом 39 світлин різних жанрів – пейзажі, портрети, натюрморти. Як це було далі у сюжеті? Зараз ми знаходимося на виставці фотохудожників Чернігівщини, і це означає, що ми можемо не просто оцінити їх роботи, а що ми ризикуємо стати героями однієї з них. Фотохудожники звітують фотографіями, але паралельно не втрачають нагоди вхопити якийсь цікавий кадр. Тож майже щомиті у великій читальній залі видно спалахи та чутно клацання фотокамер. Не кожен фотохудожник, хто має необхідну техніку, вважає знаний у Чернігові майстер фотографії Віктор Кошмал. Запевняє, головне – оригінальне бачення та розуміння процесу фотографування. Справа в тому, що фотохудожник повинен бачити те, що взагалі ось людина проходить мимо. Навіть людина з фотоапаратом, і вона не розуміє, що вона робить. А фотохудожник розуміє, що вона робить. Фотохудожник – це дійсно та людина, яка спить і бачить себе у фотографії. Фотохудожник Ігор Волосянкін серед інших своїх робіт представив і натюрморт, жанру, якому він майже не працює. А от історія цієї світлини почалася з моменту, як майстер отримав будинок у спадок. Я подивився, я прозрів, я 2 роки сюди ходжу, і я не бачу тут, ну, це лабораторія готова для натюрмортів. І мене торкнуло, я побіг на город, нарвав груш. Там натер їх трохи, там знайшов стару табуретку, і я тиждень з цієї хати не вилазив. Я там стільки натюрмортів не знімав. Фотограф Аліна Андрієва тільки планує вступити до спілки. Для того, щоб общатися з другими фотохудожниками, щоб, може бути, вислухати совети, мабуть, на свої роботи більш відомих майстрів фотографії. Роботи фотомайстрині також представлені на виставці, і у неї вже з'явилися свої поціновувачі. Ну, як по мені, мені дуже подобається пейзаж, і тому тут вечірній, можна сказати, наш Чернігів, тут дуже красива тінь відображена, і тому мені ця картина із всіх найбільше подобається, це Аліна Андрієвої. Інші смаки у товариша Іллі – Микити. Мені воно багато, тому що мій батько займається цим. Більш мені душа лежить завжди до мотоспорту. Якщо якась картина з мотоциклом, фотографія, то зацікавлений до цього. Більш душа лежить до цього. Ось так. Є деякі фотографії, ну, розумієте, які дуже важкувато. Якщо людина це розуміється, то вона, певно, знаєте, кохання, любов, тут таке щось. Експозиція буде представлена в Чернігівській обласній бібліотеці імені Короленка упродовж місяця. На цьому наші ранкові випуски завершуються. Наступна порція новин вже о 13:30. Тим часом у студії «Ранку» на вас чекають наші ведучі, тож не перемикайте. Позитивного та продуктивного вам дня!